27 липня в Ужгородському міськрайонному суді відбулося чергове засідання по справі вбивства молодого хлопця, 20-річного Сергія Спачинського, якого вбили 25 лютого 2019 року. В справі задіяні 4 чоловіка, двоє з яких під вартою. Їм вже був винесений вирок, а інші в міжнародному розшуку. На засіданні прокурор подав клопотання, аби залишити молодиків під вартою надалі. Адвокати підсудних просили пом'якшення вироку, наполягали на домашньому арешті. Розслідування даного кримінального провадження. Крім того, Домашовський може вчинити інше кримінальне правопорушення, що підтверджується тим, що він обвинувачується у вчиненні нових злочинів, перебуваючи на випробувальному терміні, відповідно до вироку Макарського міськрайонного суду з 1.07.2018 року. І тому характеризується як особа, яка схильна продовжити злочинні дії. В зв'язку з тим, я вважаю, що не можу звертатися до суду з більшим таким запобіжним заходом і прошу продовжити срок дії запобіжного заходу тримання під вартою на 60 днів. Такий ризик, як вплив на свідків, він взагалі є неактуальним. В усьому іншому я погоджуюся зі своїм колегою. Щодо Боднара Віктора Вікторовича, то я з ним щойно переговорив 2 хвилинки. Він, наскільки я зрозумів, не заперечує щодо продовження строку тримання під вартою. Це зараз його заступ. Ваша честь, шановний суд, хочу тільки додати те, що обвинувачений Боднар добровільно вдався правоохоронним органам. Він переховується від слідства, дав правдиві свідчення. Початок засідання затягнувся майже на 2 години через відмову одного з підсудних являтися на засідання. Годину 55 хвилин ми чекали, щоб конвоїри доставили із слідчого ізолятора головного підсудного Данашовського Генріха Юрійовича. І це вже не перший випадок. На минулому засіданні теж саме засідання затримувалося із-за його відсутності. Вроді би суд сприяє, заслуховує, не порушує нікого права. Я не думаю, що це в ваших інтересах, щоб по суті розібратися, хто винен, хто не винен. Мати загиблого сподівається, що судова тяганина нарешті закінчиться і винні понесуть справедливе покарання. Розгляд справи розпочнеться 27 серпня о 10-й годині. Очікуємо справедливе рішення, справедливий розгляд і надіємося, що керівники слідчого ізолятора чи медики якось вплинуть, розглянуть стан здоров'я нашого підсудного, тому що не може так продовжуватися в такому режимі. Якщо він хворий, нехай його лікують. Все ж після нарадчої кімнати суд прийняв рішення залишити фігурантів справи під вартою. Від сьогодні починається повторний розгляд справи. Наступне засідання відбудеться 24 вересня цього року. Сьогодні, за доводами прокурора Мукачівської окружної прокуратури, 2 особам, яких обвинувачують у розбійному нападі на АЗС Мукачеві, під час якого вбито працівника станції, обрали запобіжні заходи саме на час судового розгляду. Так було вирішено, що вони ще 60 діб перебуватимуть під вартою. Питання про продовження запобіжного заходу розглянув головуючий суддя і відповідно сьогодні призначив дату наступного підготовчого саме засідання. Надалі вже коли суд розглядатиме справу по суті, то повторно досліджуватимуться докази і проводитимуться допити свідків тощо. Варто зазначити, що в січні минулого року 2 осіб цих вже було засуджено Мукачівським міськрайонним судом, одного до довічного позбавлення волі, іншого до 8 років ув'язнення. Після цього відбувся апеляційний розгляд, і Закарпатський апеляційний суд вирішив призначити справу до повторного розгляду, скерувавши її саме до Ужгородського міськрайонного суду. Саме тому зараз уже справа розглядається